Львівські копи розпочали післязимовий підрахунок ям на магістральних вулицях. Дорожні інспектори вирушили у три райони – Личаківський, Залізничний та Шевченківський. У після триденного огляду обіцяють взятись і за інші. А вже 20 квітня почнуть інспектувати дороги області. До слова, такі рейди триватимуть до 7 травня. У минулому ж році копи склали понад 250 адмінматеріалів. Проте, на жаль, якість доріг майже ніяк не змінилась, якщо не погіршилась. Зазначу, лише у Шевченківському районі до ладу мають привести майже 130 кілометрів доріг. Та ось на рік на поточний ремонт їм місто виділило 8 мільйонів гривень. Фіксуємо то, хто є 9 сантиметрів вибоїв. Це означає, що це вона перевищує допустимі норми. Коли автомобіль пошкоджує або колесо, або щось по ходовій частині, він може стати некерованим і вилетіти і на зустрічну смугу, так і в'їхати в дерево. Погане дорога. Ну то от так то мені пічно, але ж не дивляться тими дорогами. Ну ями то жахливо взагалі. І коли я попадаю колесом, то просто пастка, я просто падаю. Цього року у нас зима була така своєрідна, було багато циклів замерзання і розмерзання вулично-дорожньої мережі. Відповідно, від цього дороги й полетіли. Ну я не скажу, що тут найгірші дороги там у Львові, але у нас є більша частина їх просто асфальтована.